Жителька села Велика Омеляна Світлана повторно вакцинувала свою дитину від поліомієліту. Каже, раніше вже щеплювала сина від цієї хвороби, але зараз краще перестрахуватися. Тим більше, без повторного щеплення сина не пустять у дитсадок. Підтримую цю вакцинацію, ми робили вже щеплення. Боюсь, щоб дитина не захворіла, як зараз історія в наших сусідів. Не хочеться такого, хочеться, щоб дитя було здорове. Зразу, як мене попитали, будете робити, я зразу згодилась. Пані Світлана каже, варто перестрахуватися, ніж наражати власну дитину на небезпеку. Додає, щеплювати дитину чи ні – право та вибір її батьків. Це їхнє рішення, але сильно шкода, якщо дитина не зможе ходити. Наразі всім дітям до 5 років потрібно зробити щеплення від поліомієліту. Це стосується і тих, яких вакцинували раніше. Така кампанія проходитиме у 3 етапи. Це є нульовий рівень, вакцинація, власне, на рівні територіальної громади. Потім другий і третій етапи, вони проводяться на всій території області. Спочатку район охоплюємо, і третій етап – всю територію області. Ці етапи мають бути проведені на протязі 90 діб. Як зазначає головний санітарний лікар області, офіційно відмовитися від щеплення можна, проте робити цього не варто, адже це може нести загрозу здоров'ю та негативно вплинути на майбутнє дитини. Діти, які не щеплені, позбавляються можливості взагалі перебувати в організованих колективах, не лише в дитячих садочках, потім школи, потім інститути, потім рішення батьків попливає на те, що наших українців не будуть допускати в інші країни. У навчальних закладах, зокрема дитсадках, наявність у дитини щеплення від поліомієліту завжди перевіряють. На цьому наголошує і завідувачка дитсадка в селі Велика Омеляна. Все робиться згідно чинного законодавства. Діток не прищеплених в дитячому садочку немає. Обов'язково батьки нам приносять ксерокопію, карти щеплень, де вони, в якого лікаря щеплюються. Згідно з календарем щеплень, у перший рік життя дитини вакцину від поліомієліту вводять тричі. Потім укол від цієї хвороби роблять у 2 роки. А коли дитині виповнюється 6 років, вона проходить останнє подібне щеплення. Марія Терещук, Денис Коломис, телеканал ITV.